Рядова спілка «Союз» від імені дирекції та працівників у ці урочисті святкові дні сердечно вітає усю нашу громаду з Воскресінням Христовим. Бажаємо вам і вашим родинам у ці святкові дні відчути повноту життя, щедроти української землі та родинне тепло. Хай Бог дарує вам радість, мир, злагоду та добробут на многі та благі літа. Христос Воскрес! Ну, вже скінчилася наша програма на сьогодні і дуже дякуємо вам за вашу увагу. Поступіть з нами наступний тиждень, коли буде мати нову і цікаву програму для вас. А на прощання відома співачка Тереза Сокирка вам заспіває «Ой, не ходи Грицю». То до наступного тижня, будьмо в контакті! Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорниця дівки чарівниці, котра я дівчина чорна вимагає, то та я дівчина усі чари знає. Thank you so much for having me. Thank you.